нашому місті знову скорботний день. Жителі Смілянської громади зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу нашого воїна-земляка, коломійця Віталія Михайловича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ідуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Віталій Коломієць служив солдатом Збройних сил України. 21 січня 2024 року загинув поблизу населеного пункту Покровського району Донецької області внаслідок ракетного удару противника. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка, коломійця Віталія Михайловича. Шановна Смілянська громада, знову ми зібралися в цей трагічний день, щоб провести в останній земний путь нашого земляка, який став на захист нашої вітчизни, своїх рідних, знайомих. Віталій Михайлович не дожив якихось, як кажуть, кілька днів до свого 41-ї річниці. Дня народження. Поклав своє життя. Я хочу перш за все висловити співчуття мамі, брату, рідним, знайомим, загиблого. Дуже, дуже важко хоронити молодих людей, які не прожили того життя, не народили тих дітей, не виховали, не вивели. Не вивели люди в життя, не зробили тих ще важливих кроків, які мають зробити на цій землі. Ставши на захист своєї батьківщини, зробили мужній крок. І ми повинні завжди пам'ятати про Віталія, про всіх загиблих, які поклали своє життя і які кладуть сьогодні. Вічна їм слава. І прохання до всіх, хто знаходиться, допомагайте тим, хто сьогодні на передовій, кому потрібна конче допомога. Слава всім героям і слава Україні! Героям слава! Дорога родина, шановна громада, білий смуток, котре прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися із сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, якій ще жити та творити, народжувати та виховувати дітей. Але він прийняв єдине правильне рішення для себе – піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи. Мати втратила коханого сина. Брат втратив надійного друга, але війна є війна. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї Смілянської громади, висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Героям слава! На превеликий жаль, для того, щоб нас звільнити від російської агресії, молоді хлопці, дівчата, наших захисників віддають своє життя, проливають свою кров, ризикують своїм здоров'ям. Тому саме Ісус Христос і сказав, що немає більше за ту любов, якщо хтось віддасть душу свою за свого ближнього. Віталій віддав свою душу заради нас, щоб це зло, ця орда не прийшла на наші території. Якби не наші захисники, вся ця орда і вся ця біль, вона була б і в Центральній, і в Західній Україні. Я родом з Донецька, я бачив на власні очі, що відбувається на окупованих територіях. І тому
Слава і пошана всім тим, хто нас захищає і береже від цього зла. На кожній плиті, на кожному надгробному пам'ятнику є дві дати – дата народження і дата смерті. З першим подихом людина приходить в цей світ, і коли робить останній видих, вона йде з цього світу. Це дихання дає сам Бог. Оця коротенька рисочка між цими двома датами, вона і є життя людини. Коротеньке життя людини. Комусь 30, комусь 40, 50, 80. Не від нас залежить, але від нас залежить, як ми проживемо це життя. Святе Письмо каже, що життя людини – це як пар, який з'являється на короткий час. Але в порівнянні з вічністю – це насправді дуже короткий термін. За час життя на землі людина має залишити добрий слід, відбиток в серцях людей. Залишити добрий слід після себе на цій землі. Ми завжди будемо шанувати і пам'ятати подвиг цієї людини і допомагати родині – це наш обов'язок підтримувати. Тому слава Ісусу Христу і слава героям! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом із пастором Володимиром. Господи, Боже святий, праведний і милосердний, сьогодні зі скорботою в серці схиляємось перед Тобою, коли наша країна перебуває в полум'ї війни. Просимо Твоєї милості, утіхи для рідних, близьких та родичів загиблого героя Віталія. Господи, витри їх сльози, потіш розбите скорботою серце. Осяй, зігрій їх своїм світлом тих, хто тепер знаходиться в темряві глибокої скорботи. Слава Тобі, Боже, за вічне життя, яке Ти обіцяв кожному, хто вірить в Тебе як свого Спасителя. Слава Тобі, Боже, що Віталій в свій час чув про це від своєї матусі та мав чудову нагоду звертатися до Тебе у своїх молитвах. Просимо Тебе, Господи, про мир у нашій країні. Благослови кожного воїна ЗСУ, захисти, і хай Твоя охорона буде над ними. Благослови і помилуй весь український народ. Просвіти, Господи, розум всіх людей, щоб вони навернулись до Тебе та відвернулись від своїх гріхів. Боже, я молю. Сьогодні, прощаючись з Віталієм, ми кажемо добрі слова подяки йому і багатьом іншим, хто ціною свого життя боронить нашу землю, дає благополуччя для наших сімей, для подальшого життя українців. Нехай Богові буде слава, нехай вічна пам'ять осяє кожного, і в тому числі і Віталія, з яким сьогодні прощаємось. Нехай благодать Божа буде з кожним із нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком, коломійцем Віталієм Михайловичем.